Повернення у лихі 90-ті? 25 грудня поліцію Глухова повідомили. Вибухівка закладена і має здетонувати. Територія охоплення чимала. На ній і залізничні колії, і потужності агрохолдингу. Представники останнього заявляють, це спланована акція, що є спробою рейдерського захоплення підприємства, яка триває вже третій місяць поспіль. На місці події була наша Альона Щербакова. Навколо зернового елеватора, що входить до складу «Росток Холдинг», купа силовиків. Більше доби тому було повідомлення про замінування території. Огляд колії будемо проводити. Вчора поступило повідомлення на лінію 102, що можливе замінування колії. Так, а вчора поступило, а сьогодні лише будете проводити? Так, зараз будемо проводити. А чому? Що робили добу? Всі питання до керівництва. Навпроти воріт підприємства – автівки поліції. Кажуть, приїхали купити зерна. Здравствуйте. Підкажіть, будь ласка, що тут відбувається? Я не знаю, що відбувається, ми тут зовсім по другому приводу приїхали. А по яким особистим питанням? Зерна купити. Випишемо сьогодні, наприклад. Ви приїхали купити зерна? Подійте там, дівчатка, не приставайте, отойдіть, будь ласка. Ще один виїзд блокують автівки з молодиками. Я вас ви на мене третій раз вам об'ясняв, не ставте сюди, пожалуйста, машину. Я слышу от вас слова, не значить, надо машина та стояла, водитель другий. Хто ви такий взагалі? Поміж автосиловиків стоять машини із молодиками. Вони уникають спілкування і ховають обличчя від камери. Аграрії вважають, що це рейдерська атака відбувається за класичною схемою. Роботу блокують саме у період збору і відвантаження врожаю. Це фінансово знекровлює підприємства. Поки справи розглядаються у судах, рейдери роблять усе можливе, аби завадити роботі підприємств, певні представники холдингу. Велика кількість зерна зараз просто лежить в тимчасових мішках серед поля під небом, і таким чином невідомо, як воно закінчиться все. Це повідомлення про замінування – лише привід для блокування роботи, каже адвокат. Повністю заблокована діяльність підприємства, стоять загружені вагони, ніхто не зможе вивезти, тому що поліція дає вказівку – заборона вивозити майно з підприємства. У цих діях аграрії звинувачують силовиків. Це прокуратура Харківська номер 6, це поліція охорони в Сумській області, поліція охорони Чернігівській області, це Харківський відділ СБУ, який постійно приїжджає на обшуки, це Харківський районний суд. Ці всі структури прямо пов'язані з рейдерським захватом холдингу «Росток Холдинг». Ми звернулися за коментарем до управління поліції охорони Сумщини. У коментарі на камеру нам відмовили, втім пообіцяли надати відповідь на запит. Прокоментувати у вигляді відповіді на запит нам пообіцяли і в прокуратурі Харківської області та Харківському управлінні СБУ. Відповіді цих структур ми покажемо у наступних випусках новин. Прес-служба поліції Сумщини запевняє у наступному. Особлива увага нами приділена залізничному вокзалу та огляду прилеглої території та самих під'їзних шляхів до підприємства «Росток Холдинг». Керівництво «Росток Холдинг» наголошує, більшість підприємств холдингу знаходиться поруч із російським кордоном на Сумщині і Чернігівщині. Повідомлення про замінування робили під час дії воєнного стану у цих областях. Керівники і юрист «Росток Холдинг» мають намір звертатися до керівництва держави і СБУ з вимогою зупинити протиправні дії рейдерів. Альона Щербакова, Кирило Ульянченко, новини СТС.